Сергій Шайхет з грудня 2016 року очолював слідче управління Головного управління Національної поліції України в Одеській області. Має звання полковника поліції та вчений ступінь кандидата наук із Держуправління. З травня 2018 року посаду начальника Миколаївської нацполіції обіймав Олександр Анохін, якого призначили новим головою Головного управління Національної поліції України у Сумській області. Звичайний порядок служби такий, що ми застосовуємо ротацію в роботі керівників поліцейських органів. Це в цілому практика, яка завжди була, і ту, яку ми зараз застосуємо з різних причин. Різним начальникам поліції ставляться різні задачі. Та задача, яку ми ставили перед паном Анохіним, ми вважаємо, що він із нею впорався. У нього була певна заточеність. Тепер ми запросили сюди на роботу, призначили полковника Шайхета, у нього є свій комплекс задач. Йдеться про, зокрема, структурні зміни у зв'язку зі змінами адміністративної системи по районах. Йдеться про те, що ми вводимо систему спостереження за будь-якими функціями всередині поліцейських підрозділів. Введення інституту кримінальних проступків, низка інших змін, і тому пан Шайхет, як колишній керівник слідства Великого Одеського регіону і будівник системи, нам тут зараз потрібен.